Часомір встановили на одній з новобудов на вулиці Живова. Його видно з кількох точок парку Топільче та навіть з мікрорайону Дружба. Цей годинник розміром як 8 тих, що на катедрі, каже забудовник. Майстер Олексій Бурнаєв також працював над тристороннім годинником біля театрального майдану. Часомір уже показує точний час, хоча й працює в тестовому режимі. Тернополянам годинник до вподоби. Подобається? Добре, що встановили? Дуже. Добре. Звертали увагу на нього, коли? Ну, так, так. Так, дуже зручно і цікаво так. Чесне слово, вперше бачу. Дуже чудово. Подобається? Перше, подобається. Я тут кожен день ходжу, а дивлюсь тільки на вікнах отак, а ви ще не побачив. Дуже чудовий. Добре, що він є, показує точно годину. Так, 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 дуже приємно. Ну, я, в принципі, на годинник дуже часто не дивилася цей, крім того, що я тудою переважно гуляю, ходжу, а зараз просто так, по своїх потребах. Але зручно, звичайно. Добре, що є, подобається дизайн. Ну так, да, звичайно, дуже гарно під будинок йде. Сподобався мені цей годинник, але будинок не дуже сподобався. Ну, тому що парк забудовується. А от щодо годинника, добре, що його поставили, чи зручно? Дуже добре, дуже зручно, дуже гарно.